Мова йде про ось ці 10 соток. Новий господар пару днів тому поставив тут замість футбольних воріт ось ці стовпці. Місцеві прийшли, аби відстояти не лише право дітлахів грати на майданчику, а й попіклуватися про свої будинки. Вопрос идет о том, что вы затопите близлежащих людей. Вы поднимете, А куда вы поднимать не собираетесь? Я не моя проблема, утонули или нет? Зачем ты пишешь меня? Вы постойте. Никого это пить не собираюсь. Да никто не собирается никаких ничего продавать. Я купил участок для строительства. Здесь же блюдцы, здесь строить нельзя. Ну почему вы не сразу, не вместе чем собираетесь? А что ты не согласовал, что ты знал? Всю жизнь на стадион. Что за то? Це підвал приміщення будинку, що знаходиться найближче до футбольного поля. Зараз рівень води впав через посушливе літо. Весною ж вода доходила до кришки підвалу, кажуть місцеві. Вони переконані, будівництво саме на цьому місці зробить їх вулицю болотом. Осінній рівень води, весною рівень води, ось так. Весною. А якщо все виповняється, ось так. Вот так где-то воды. Ну, волокистая. Вот там, вот здесь люди строили, бросили. Тут воды весной, она полностью эта яма заполняется. Вот а там второе строительство заброшенное. Там сейчас мусорка. Ну, там озеро стоит внизу, вода. Вот начинали строить, да, хотели? Тоже хотели начать. Ну, там остался кирпич, там фундамент сделали. Бросили, потому что там заливается водой. А если подымут, вода пойдет туда. Господар ділянки відмовлятися від забудови не збирається і вже скоро планує розпочати будівництво. Август, сентябрь, октябрь, 3 місяці. Ми як-то намагалися договоритися з місцевим жителем, без цих конфліктів, без ніяких. Було прийнято, що Сумська рада зробить там новий спортивний майданчик з футбольним полем, 60/40 там. Загорнути, там розгорнути грейдером і так далі, тому подобне. Це рішення вже було прийнято на предыдущій сесії Сумської міської ради. Вопрос второй стоит за финансирование. Что касается будівництва дальнейшего, у мене зараз стройматеріали знаходяться на базі. Я плачу кожен місяць гроші за те, що у мене там стройматеріали храняться. Я знімаю квартиру, я плачу за цю квартиру гроші, а мені якби негде жити. Ну, ви мене теж розумієте. Я, звісно, планую будівництво. Люди ж зупинятись теж не планують і вже обговорили наступні кроки. Направить запит на проверку МВД. Еще со своей стороны дальше продолжать. То есть в любом случае будем обращаться в суд. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.